Добрий вечір у студії «Громадський світ». Коротко проанонсую, про що сьогодні будемо говорити. Матимемо уже буквально зараз, за хвилинку, на зв'язку із Брюсселя Наталку Гуменюк, яка сьогодні модерувала дискусію, конференцію, організовану під патронатом голови Європейського парламенту, присвячену Україні. Вона розповість нам про те, про що там говорилося, які пропозиції лунали на цій конференції. Потім перенесемося із Брюсселя до Мінська. Наш колега, журналіст Єврорадіо Змітір Лукашук розповість нам про останній конфлікт між Білоруссю та Росією, про те, чому Білорусь закрила пункт, відновила митний контроль на пунктах прикордонних із Росією, також про інші новини з Мінська. Ну і в другій частині програми матимемо гостя, філософа, професора Стенфордського університету Сполучених Штатів. Зараз скажу вам, як точно його звати, Ганса Ульріха Гумбрехта, який дає сьогодні лекцію у Києві. Власне, говоритимемо, проанонсуємо ту лекцію, яку він читатиме сьогодні пізніше. І традиційно на сам кінець буде в нас також огляд преси і один дуже цікавий відеоматеріал наших колег із Польщі. Отже, починаємо. І починаємо з новини про зустріч, яка анонсувалася тристоронньої контактної групи у Мінську. Не відбулася таки сьогодні ця зустріч, повідомив речник МЗС України Євген Перебийніс про те, що не вдалося досягти домовленості про її проведення. І сказав він, що як тільки вдасться домовитися сторонам, так відразу ж ця зустріч і відбудеться. Тим часом у Російській Державній Думі говорять про те, що 11 грудня найімовірніше відбудеться засідання чергове контактної групи у Мінську. Ну, а зараз до Брюсселя, як і анонсувала Наталя Гуменюк, наша колега там перебуває, вона модерувала сьогодні одну з секцій конференції, присвяченій Україні у Європейському парламенті. Маємо тут фотографії Наталчині на її Фейсбуку з цієї конференції. Ось постер, тут є кілька фотографій, які Наталка зробила. І вже зараз вона нам розповість, про що там говорили детальніше. Отже, Наталко, чуєш нас? Так, вітання вам. Називається цей захід в стінах Європейського парламенту «Україна – тест на європейську солідарність». І, власне, якщо можна заміряти температуру, то нині вже очевидно, що принаймні на так, ну, не тільки на таких заходах, але в Європейському парламенті вже не треба людей, принаймні усіх, переконувати, говорити про про російську пропаганду чи ще щось. Загальний настрій такий, тут справді були доволі, ну, сказати, ті люди, які мають слово, представники парламентської групи, багато там колишніх міністрів, які представляють делегації і представляють країни Балтії, Польщі, південноєвропейські країни, які пройшли непростий шлях реформ. І загальний зараз такий настрій, в ньому йдеться про те, що Україну то ми підтримуємо, з цим все зрозуміло. Не треба вже розповідати про, ну, тобто тут немає сумнівів, є російська агресія, є анексія Криму, є питання, ну, про цього тут немає про що сперечатися, але час робити реформи. І питання щодо реформ ключове, які і коли. Дуже довго чекали на уряд і хочеться дуже багато конкретики, ну, хочеться конкретики, зокрема, від української сторони. І, ну, зокрема, ті люди, які пройшли переговорний процес щодо вступу в до Європейського Союзу, наприклад, там дипломати латиські, говорили про все ж таки, що би там не було, от це питання, там, війна, що війна чи реформи, на нього відповідь однозначна, чекати не можна. Хорвати говорили про той самий шлях і про те, яку може бути допомога у цьому ключі, про те, що ставка, звісно, може бути на якісь технологічні проекти, що насправді є великі ресурси. Ребекка Хармс, яка є очільницею партії фракції Зелених в Європейському парламенті, все ж, ну, висловила певну стурбованість. Вона приїхала тільки з України, що, зокрема, енергетика – це надзвичайно важливе питання, але є такий ризик, щоб гроші, які направляються, вони не йшли просто багатим людям, які є в Україні, чи українським олігархам. І
все-таки багато оптимізму, бо є розуміння, що понад половина українського парламенту є нова, є оця нова кров, на яку сподіваються дуже сильно в європейському парламенті, саме заради того, щоб була певна конкретика. І говорять про те, що має бути, звісно, інституційна підтримка. Я не можу сказати, це все-таки не новинна подія, щоб сказати про якісь нові резолюції, але також, скажу, піднімалося питання в ключі саме гуманітарному, що якщо зараз не робити спільно з Європейським Союзом, спільно з європейськими партнерами якісь програми, які би допомогли людям на Сході чи переселенцям, то справді це є величезний ризик, щоб це питання було зманіпульованим. Але я відзначу, що були представники українського парламенту, там Остап Семерак, Ірина Геращенко, і відповідь на запитання про конкретні реформи, все-таки вони говорили весь час про шкоду російської пропаганди, про те, наскільки українці об'єднані, про те, що кримські татари воюють на Сході. Це було трошечки про те, що головне завдання – ви, європейці, зробіть щось з Росією, а ми будемо там робити свою справу, нам треба посилити політичні партії. І не кажіть нам, що нам треба робити. Ну, на що сказали колеги, що, знаєте, ви, будь ласочка, просто не, як це такою англійською є таке слово, don't shoot the messenger, так, не винен той, хто говорить, можливо, про неприємні речі, але зрозумійте, що в такому курсі, в такому, якби, колективі, от в цій спільноті це партнер, це питання, як вирішувати складні питання, бо годі чекати. Це такий, я думаю, що загальний настрій, все-таки так, позиція була українська в такому, що давайте, ми все робимо якнайкраще, ми робимо все можливе, будь ласка, нас не критикуйте, об'єднайтеся і там підтримайте, беззаперечно. Угу. Наталочко, попрошу трішки, щоб ти камеру перед собою, перед обличчям тримала, бо ми бачимо так тебе тільки половинку. І ще маю питання, бачили ми на твоїх фотографіях і знаю з програми, що були також лідери кримсько-татарського народу у Європарламенті, бачили ми на твоїх фотографіях Рефата Чубарова, Мустафа Джемілів був. Що говорили про Крим і чи говорять взагалі в Європі, чи ще питання Криму лунає, чи говорять про те, що Крим – це частина України, чи якимось чином взагалі цікавляться ситуацією, в тому числі з правами людей не у Криму. Рефат Чубаров був, не було Мустафи Джемілєва. Він саме зараз має виступати, от в цій годині починається його частина. Я з ним перед цим, ну, скільки могла, спілкувалася про те, що можливо робити. Він все-таки тут говорить, тому що те, що, ну, я там ставила питання учасникам дискусії про те, як вони взагалі називають от те, що відбувається на Сході, і питання було однозначне. Анексія, окупація Криму і агресія на Сході, так? І теж Рефат Чубаров, ну, тобто питання піднімалося, навіть коли уточнювалося, що нема жодної різниці між агресією, все одно, там, якщо в Криму не загинули люди, це не означає, що це не агресія. І питання піднімається, хоча сам Рефат Чубаров, от ми в приватній розмові, коли говорили, згадав про те, що поки він знаходиться тут в Брюсселі, йому все одно там телефонують з Криму для того, щоб перетнути там на материкову територію України, люди там їх десь зупинили, українські прикордонники, вимагали якісь документи. Він каже, що дуже-дуже складно тримати, підтримувати людей там, якщо є багато домашньої роботи вдома зробити, що такі речі треба вирішувати. Питання, коли будуть саме органи на рівні міністерств, ну, кабінету міністрів, які би і українські питання вирішували. Але, звісно, в підтримці з європейцями просто треба говорити про проблеми і пояснювати, як ми хочемо вирішувати, це загальна позиція, замість того просто казати, що тут ми все робимо, все можливе. Якщо говорити про внутрішнє, а про зовнішнє, займайтеся ви Росією. Угу. Дякую дуже.